Військовослужбовець на позивний Кука торік 25 лютого вступив до територіальної оборони. До повномасштабної війни працював комунальником. Попередньо вже мав бойовий досвід, воював в АТО у 2014-2015 роках. Каже, зараз змінилася тактика ворога та озброєння. Дії ворога ніколи не міняються. У них одна дія – захватити нашу країну і все. Дії ворога ніколи не змінюються. У них одна мета – захопити нашу країну. Раніше вони цього хотіли досягнути за допомогою легкого озброєння. Без застосування авіації ніхто цього не бачив, так би мовити. А зараз це масштабно. Це великий фронт. Застосовують всю важку зброю. Вони змінили тактику, лізуть великим фронтом, діють методом витискання, обстріли позицій не припиняються ніколи. Вони стріляють і вдень, і вночі намагаються витіснити. Якщо раніше вони просто намагалися проїхати, то зараз більше працюють артилерією. Якщо раніше вони просто їхали, намагалися проїхати, то зараз вони більше працюють артилерією. Цьогоріч, 11 січня, був один із запеклих боїв, згадує Кука. Тоді він підбив танк з гранатомета з відстані 8-9 метрів. Часу на роздуми не було, треба було діяти швидко. Я нарушив техніку безпечності використання гранатометів. Я порушив техніку безпеки використання гранатометів, бо інших варіантів не було. Я стріляв йому в задню частину, бо спереду з цього гранатомету нічого не зробити. Збоку було дуже небезпечно стріляти. Тому стріляв вже у танк, який рухається назад. Я влучив в його башту. Я думаю, що там контузило екіпаж трохи, і танк повернув. Він йшов колією, намагався оминути мінні поля, так би мовити, мінний шлагбаум. Тобто він хотів його оминути колією, якою заїжджав. Але після влучання, я думаю, що танкістів контузило, вони повернули в поле, і танк підірвався на мінах. Танкістів контузило, і вони звернули в поле. Ну і танк взорвався на мінах. Далі Кука обстрілював окупанта з кулемета. Згадує, для нього бій тривав близько 6 годин. На моїй позиції стояв утьос. На моїй позиції стояв утьос. Це трофейна зброя, яку ми забрали перед цим в атаці, і на сусідній позиції був хід БМП. І ми прикривали наших хлопців на лівому фланзі. Довго. Для мене бій тривав 5-6 годин. Бо вони декілька разів заходили, три входи було. Два рази на позицію заїжджала БМП і третій раз БТР. Вистріляли понад 500 патронів. Я працював з коригувальником, який чітко мені казав, куди стріляти. У мене був коригувальник хороший, який ззаді стояв в повний рост і смотрел, куди летять мої пулі. У побратима Куки, Микити, бойового досвіду не було. До повномасштабної війни чоловік працював в галузі культури, а також був співвласником одного з нічних клубів в Дніпрі. Торік, 25 лютого, вирішив приєднатися до лав територіальної оборони, аби захистити родину, дім та країну. Коли ми починали, в нас взагалі не було майже нічого. Лише автомати, і дальність нашої роботи – це було метрів 500. Що все було далі, ми туди не могли ніяких дістати. Зараз це трохи інакше. Зараз вже це декілька кілометрів, і зараз вже ми собою представляємо більш якусь силу, ніж рік тому. Від початку повномасштабної війни Микита веде щоденник, деякі записи з якого публікує у Фейсбуці. Створив мапу спогадів, аби відслідковувати, як його змінює велика війна. Ці спогади прочитав один із норвезьких письменників, який в своїй країні видав книжку. Кошти від продажу та за співпрацю висилає Микиті, який витрачає їх на потреби Збройних сил України. Взагалі соціалізація допомагає, бо є деякі речі ми тут самі не можемо ніяк вирішити, нам потрібна допомога людей, які працюють в містах, там, за кордоном. Так, і коли ми говоримо про це лише нетворкінг великий, який допомагає нам всім робити одну і ту саму справу. Торік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Микита зустрів свого товариша на позивний – бармен. Військовий бойового досвіду не мав також, але каже, що швидко його здобув під час повномасштабної війни. Захисник показав згорілу зброю, яку окупанти пошкодили під час обстрілу з градів. Послугувала вона півроку, а авто, на якому тоді їхали – 2 місяці. Почався обстріл, прилетіла з боку прилетів снаряд, буханку положило на бік, другим потрапило прямо в неї. Тобто відбувся вибух, загорілось БК, ну і буханка прийшла в негодність разом з даним апаратом.
Їхній побратим Фокс працює снайпером. Опанував ці навички, коли підписав контракт у 2016-2019 роках. Вчився цьому за натівськими стандартами у іноземних інструкторів. Це така дуже некомфортна професія, скажімо так. Тобто це і багнюка, це і холод, дощі, жара, але що робити, треба працювати. Зимою просто вдягаємося, там карематики якісь використовуємо, влітку дощовик, накидки. Фокс із родини військових. До повномасштабної війни працював веб-розробником. Торік, 25 лютого, вступив до лав територіальної оборони у Харкові. Каже, зараз хоч морально втомлений, але має непереборну жагу знищити ворога. Сила приходить від ненависті, коли бачимо там прильоти в цивільні якісь об'єкти, в жилі будівлі. Також я сам з Лисичанська, моє місто окуповано. Ну і для мене це взагалі такий стимул бити, бити і бити. Захисник розповідає, що окупанти хоч і бояться, але обстрілюють постійно позиції українських військових. Артобстріли в них дуже серйозні, бо снарядів дуже багато. Ця країна ще з часів Радянського Союзу готувалася до війни. Всю свою історію вони готувалися до війни, вони клепали снаряди. І от вже рік пройшов, а інтенсивність взагалі не згасає. На нашому напрямку конкретно це вже було багато спроб саме танкових атак. Тобто спочатку їдуть танки, танки обстрілюють все, що бачать, за ними йде піхота. Вони трошки бояться все ж таки йти, бо танки, бувало вже декілька разів, що танки поїхали, а піхота назад побіжала. Да, це дуже смішно було на відео спостерігати. Перед кожним боєм, каже Фокс, побратимами дотримуються певних правил. Ну, це, мабуть, ще така старенька забобона. От, не голитися, не фоткатись перед виходом. Та, мабуть, і все. Військові Кука та Фокс кажуть, зброю, яку особисто використовують, модифікують. Наприклад, Фокс показує свою гвинтівку, вага якої близько 6 кілограмів. Вона напівавтоматична, а в приціл видно теплові сигнатури на 2 кілометри. Включаєш тепловізійний приціл, і одразу видно, що хтось стоїть, або хтось там відійшов кудись, там балакають, стоять. Тобто вони навіть не ховались, бо в ніч, і думають, що їх ніхто не бачить. Повідстрелювали їх, і вже вони потім почали тікати, никатися. Навіть коли з окопа в окоп перебігають, то вже не в повний зріст, а там якось іноді навіть повзуть. Є такі чуваки, ми їх сусліками називаємо. Тобто він сидить в окопі, раз в 10 хвилин він виліз там, подивився в тепловізор чи в ПНВ, ну так просто промоніторив, що перед ним коїться і все, і назад нирнув. На прицілі є спеціальна камера, що дозволяє записувати відео. Найголовніша причина, чого ми ведемо відеозапис, це підтвердження ліквідації. Але витрапляються такі прикольні моменти, коли там тваринка якась підбіжить, щось ми знімемо, там лисичка, зайчик. Щось таке. І бували такі ліквідації забавні, коли один вийшов чогось на нашу сторону по-великому. Да, ми це побачили, ми не змогли це пробачити, відпустити, звичайно, ми його ляпнули. А ще один на день народження Путіна перебрав в тій же посадці, ну, в інший день він по рогату вийшов. Теж не відпустили, теж він там ліг. В основному ми знімаємо відео про других зайців. В основному ми знімаємо відео про інших зайців. Про зайців із підрозділу «Вагнер». Є у нас тут зайці із морської піхоти Владивостока. Всілякі зайці тут є. Ну, всякі зайці тут. Побратими кажуть, втомилися, але сили воювати надає підтримка рідних. Додому повертатимуться лише з перемогою. Важко те, що не бачимо сім'ї. Немає ніяких там чіткостей, коли буде відпустка, коли не буде, і немає можливості щось спланувати. Це наш дім, це наша земля. У нас є майбутнє, велике майбутнє. Я вважаю, що в нашої країни все попереду. У нашої країни все впереді.